В ефірі новини, у студії Ірина Хоходра, вітаю. З гейзером у підвалі мешканці багатоповерхівки, що на Пирика 39, вийшли на мітинг, бо вже другий тиждень чекають, коли в їхньому будинку відремонтують труби з гарячого водопостачання. Через пар, який іде з розритих мереж, у підвалі і квартирах вогку утворилась пліснява. Коли мешканця багатоповерхівки чекати на ремонт труб, дізнавався Віталій Бондарєв. Ми платимо за ось такі втрати води. Хотілося б, щоб відповідальні люди, для яких оце є роботою, реагували відповідно на заяви мешканців і втрати йшли за їхній рахунок. Так мешканці багатоповерхівки, що на Порика 39, реагують на порив труби з гарячого водопостачання. Така ситуація триває уже два тижні. Тоді комунальники приїхали на виклик, розрили і залишили, каже Людмила Баланюк. Прорвало в нас, ми визвали службу, прийшли, от сняли, ви ж бачите, от сняли. І це вже другий тиждень стоїть відкрите, нікого нема. Ми дзвонимо, вони кажуть, ждіть. Через пар, який іде із розритих мереж, у підвалі та квартирах вологість та утворилась пліснява, розповідає мешканка будинку Тетяна Сьоміна. Її квартира на першому поверсі багатоповерхівки. Вологість шкодить здоров'ю онуки, додає Сьоміна. Лінолеум, він лежить, от бачиш, що? Він був натяжко, а тепер воно ось попіднімалося і двері вже не можна відкрити. Вон по ванні повно того грибка, тому що постійна сирість, чуть що, сирість йде з підвала і грибок по стінах йде. За словами начальника служби транспортування теплової енергії комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» Олександра Осовського, на підприємстві працює 10 бригад, а тому, каже, не встигають оперативно реагувати на всі заявки. Поки що перекриємо постачання гарячого водопостачання, відкачаємо воду і на завтра запланована бригада тут провести заміну трубопроводів. Хочу, щоб пройти цей опалювальний сезон. Ремонтувати мережі, термін експлуатації яких майже 50 років, потрібно в комплексі, каже Осовський. Додає, зараз зроблять частковий ремонт, капітальну ж реконструкцію мереж розпочнуть наступного року. Провести заміну в всьому мікрорайоні. На наступний рік нашим підприємством заплановані такі роботи саме в цьому районі від ЦТП 9.1. Будуть замінені повністю всі мережі. На даний час ми повинні виконувати отакий ямочний ремонт. Додає, з-поміж 26 кілометрів теплових мереж 80% зношені. Взагалі це проблематичний район. Тут ми дуже часто проводимо аварійні роботи. Що стосується всіх мереж маяка, то практично всюди ми маємо проблему з трубопроводом ГВП. Платити за витоки та ремонт мереж мешканці багатоповерхівки не будуть, каже Осовський. Всі витрати бере на себе комунальне підприємство «Вінниця міськтеплоенерго». Віталій Бондарєв, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Вінницькі лікарі доєдналися до всеукраїнської акції «Здаємо кров, підтримуємо життя немовлят». Приурочили її до Всесвітнього дня передчасно народжених дітей, який відзначають 17 листопада. Щороку в області близько 60 немовлят народжуються раніше терміну. Про це Суспільному розповіла лікар-неонатолог Тетяна Нажеліта. Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених обласної лікарні імені Пирогова виходжують двоє малюків із вагою менше кілограма. Більше в сюжеті Наталки Колодій. Ані Гнатенко, 31 рік. Вона не відходить від кювезу, в якому її син Дмитро. Він народився 11 днів тому з вагою 970 грамів. Я ще не розуміла, я якось не осознавала, як мені. Я не можу сказати, що я думала. Я дуже була рада, що я почула, що він заплакав. Дмитро – це перша і довгоочікувана дитина, говорить Анна. Про неї разом із чоловіком, додає, мріяли 10 років. Завагітніти вдалося з другої спроби штучного запліднення. Дмитрик потрохи набирає вагу. Вже ножки трошки грубші, щічки. Я надіюсь дуже, що все буде добре. Таких передчасно народжених дітей у Вінницькому обласному перинатальному центрі двоє, розповідає завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених обласної лікарні Пирогова Тетяна Наліжита. Вони народилися з вагою менше кілограма. Ми боремося за життя кожної дитини. Ми маємо гарні результати в деяких дітей, які народились 500 грамів, 570 грамів. Насправді таких дітей
так, їх небагато. І кращі результати ми маємо тоді, коли дітки народжуються з вагою більше, ніж 750 грамів. Ті діти, в них відсоток виживання становить практично 90%. Щороку в області з'являється на світ близько 60 перечасно народжених дітей, каже Наліжита. Аби їх врятувати, необхідні різні компоненти крові. Під час всеукраїнської акції «Здаємо кров, підтримуємо життя перечасно народжених немовлят» вінницькі лікарі поповнили банк крові обласної станції переливання. Нам потрібні еритроцити постійно. Наших діток, особливо які до кілограма, нам дуже часто доводиться переливати кров, тому що, на жаль, їхні органи ще не працюють так, як потрібно, і система крові також не працює, як потрібно. Тобто дуже часто в них важкі анемії, і без донорської крові ми не можемо далі продовжувати боротися за їхнє життя. Серед тих, хто доєднався до акції, лікар-акушер-гінеколог обласного перинатального центру Дмитро Боцюра. Краплинка моєї крові, можливо, врятує якусь дитинку недоношену, яка народилася не в свій час, не в свій термін, але вона також хоче жити і також хоче існувати в нашому суспільстві. Особисто для мене це свідомий вибір. Якщо я можу допомогти людині, чому я не скористаюся цим, якщо я здорова і можу віддати частинку себе для лікування когось. Микола Шевчук лікарем працює 10 років. Говорить, кров здає втретє. Це обов'язок, я так думаю, має бути кожного здорового громадянина України допомагати тим, кому це потрібно. Бо ніхто не знає, коли може знадобитися це і в собі. Тому це потрібно робити. Потреба в донорах є постійно, каже заступниця директора станції переливання крові Олена Зеленська. Кров має свій термін зберігання – 42 доби. На даний час дуже потребуємо донорів перший плюс, перший отрицательний, резус позитивний, резус негативний, другий позитивний, четвертий позитивний, ну, бачите, майже всі групи крові. Тобто ми раді всім донорам, всіх груп крові, які до нас прийдуть. Наталя Колодій, Вадим Номчак. Новини на Суспільному. Вінниця. 25 студентів Вінницького медичного університету відвідують гурток жестової мови, самі ж його ініціювали. Збираються двічі на тиждень – в понеділок і п'ятницю. Їхня викладачка працює на волонтерських засадах. Чи можуть викладання жестової мови включити до навчального плану, Юлія Бараболя дізнавалась. Доброго дня, шановні лікарі! Окрім базових жестових слів студентів-медиків, Світлана Заборовська навчає також медичній термінології. Гіпсова пов'язка. Так, гіпс і перевернути. Тут жінка працює як волонтер, безкоштовно. Безумовно, студенти не вивчать таку велику кількість лексики, тому що, по-перше, це час їхній, але вони вивчили базову. Таку базові жести, які зможуть спілкуватися з глухою людиною, які вони зможуть зрозуміти глуху людину і дати якісну послугу. Розпочинають заняття з закріплення вивченого. Цукровий діабет. Ініціювала курси вивчення жестової мови шестикурсниця Тетяна Шарінга. Каже, так вона зможе надати медичну допомогу людям із вадами слуху. Кожна людина і кожен пацієнт, він індивідуальний. І у Вінницькій області станом на 2017 рік зареєстровано 2,5 тисячі глухих людей. Які скарги? У мене гематома, біль у ребрах. Курси безкоштовні. Аудиторію для їхнього проведення надав ВИШ. Проректор університету Юрій Гумінський каже, ініціативу студентів підтримують. Додає, внести цей предмет до навчальної програми поки не можуть. Ми не можемо їм надати педагога, і відсутність кадрів, воно не дає нам можливості включити це в навчальну програму. Заняття жестової мови у Вінницькому національному медичному університеті проходять двічі на тиждень – у понеділок та п'ятницю. 25 студентів навчатимуться протягом місяця, потім наберуть ще одну групу. Юлія Бараболя, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація. Цей день підсумуємо вже о 19:00, тож не пропустіть.